18 очок і чільне місце у турнірній таблиці. Так стрімко увірвалися у сезон гравці ватерпольного «Динамо». Одразу після цього львів'яни почали готуватися до нового виклику. На тренуванні чинних чемпіонів України незвично малолюдно, адже аж 10 динамівців отримали виклик у національну збірну. У складі синьо-жовтої команди готуються до виступів у світовій лізі. Поїде тільки 9-1, Антон Погосян не попав в склад, приїде до нас до Львова, будемо тут тренуватися, всі останні їдуть в Чорногорію. Ті, хто залишились у Львові, мають нагоду багато попрацювати над індивідуальною технікою. Я думаю, що коли мало гравців, тренер більше приділяє кожному гравцю певної уваги і може пояснити кожному гравцю свої помилки або навпаки їх покращити в плані того, щоб зробити щось краще. Я думаю, то нам піде тільки на пользу. До занять залучили і кількох ватерполістів із команди училища фізкультури. Володимир Булачик згадує, ще кілька років тому лише спостерігав за тренуваннями найсильнішої команди країни. Зараз же може сам поправлятися з нею і зарекомендувати себе. Вони тут приходили тренуватися, і мені було цікаво подивитися, що вони роблять. І так, тягнули прийти сюди. Коли ми граємо за команду УФК, то це омоложений вже склад, і там не настільки навіть своя сила, не настільки проявляється, як тут. У першому турі чемпіонату динамівці були беззаперечними лідерами. До прикладу, другу команду збірної Харківщини вони розгромили із вражаючим рахунком 32-2, а кияни з показником 25. Чемпіонат загалом рівень впав чемпіонату, там, ну, із вагомих причин також те, що слобожанець розійшовся там на різні команди, хто завершив, хто пішов за інакшу команду, тому не було такої гри змістовної, як би хотілося. Проте головний опонент за трофеї на національній арені залишається той, що і минулого сезону. Саме найважче було грати з Харковом, тому що ми раніше конкурували між собою і законкурували, тому що зараз Харків та Львів – дві безпосівної команди. До половини тренування і докатування до кінця. І це ми зациклили, так робимо 8-10 хвилин, а потім по системі. Понятно? Да. Марічка Кулачковська, Володимир Квітковський, «Західнет» новини.